У Колумбії викрили перше видання роману «100 років самотності». Примірник з автографом автора був експонатом на книжковому ярмарку в столиці Боготі. Його вартість – 60 тисяч доларів. Колумбійський письменник Габріель Гарсія Маркес написав свій містичний роман у 60-х роках минулого сторіччя. Його вперше видали 1967 року в Аргентині накладом 8 тисяч примірників. Нині 100 років самотності перекладені десятками мов світу. Загальний тираж – понад 30 мільйонів книжок. Ця книжка надійно охоронялася. Вона була в спеціальній вітрині з іншими рідкісними виданнями. Ми навіть не знаємо, як злочинці змогли її так тихо і непомітно дістати. Сподіваюся, це з'ясує слідство.